Карта висловити подяки адміністрації педагогічному, батьківському та лисівському колективам Городської загальноосвітньої школи номер 2 за вагомий внесок у справу обороноздатності країни та встановлення Збройних сил України, надано матеріальну допомогу і підтримку військовослужбовцям загону, які виконують бойові завдання в зоні проведення АТО. А також подяку командування та особового складу військової частини А-3498 зенітної ракетної Київської бригади, які висловлюють щиру подяку адміністрації, педагогічним, батьківському та учнівському колективам Приватської загальноосвітньої школи номер 2 за надану матеріальну підтримку військовослужбовцям, які виконують завдання в зоні проведення АТО. Подяка з врученням пам'ятної відзнаки командування та особового складу військової частини А-3498 зенітної ракетної Київської бригади повітряних сил Збройних сил України, які висловлюють щиру подяку директору Приватської загальноосвітньої школи номер 2, депутату Приватської міської ради Мельник Оксані Миколаївні за активну роботу у справі обороноздатності країни, вагомий особовий внесок у встановлення Збройних сил України, надану матеріальну допомогу і підтримку військовослужбовцям частини, які залучаються до виконання завдань в зоні проведення АТО.